могли запросити до нашого ефіру пана Сергія Брачука, речника Української добровольчої армії «Південь». Радий вас бачити, радий вітати. Слава Україні, пане Сергію. Героям слава, слава Збройним силам. Радий бачити, пане Юрію. Дякую, що ви з нами. Пане Сергію, давайте почнемо з того, як на Півдні ніч минула. Ну, власне, Одещина 4-5-0, бойової роботи по шахетах не було. Я вже зранку казав про те, що ми будемо сьогодні більше вітати наших миколаївських побратимів. Вони дійсно гарно відпрацювали. Сьогодні 11 шахетів вдалося їм збити, і доволі таки швидко. На перший погляд, це, звичайно, бойова робота, яка вимагає професійності, але цієї професійності у миколаївців дійсно вистачає. Тому 13 знищено, взагалі по Україні, ви знаєте, 13 і 11 з них – це Миколаїв. Це добрий показник, тому хочемо подякувати за те, що ці шахеди до нас не долетіли, хоча руки чешуться, щоб їх теж збивати. І, власне, ми говоримо про те, що вчора ворог знову наніс удар балістикою, територія тимчасово окупованого Криму, і знову атакують нашу припортову інфраструктуру. Наразі обласна прокуратура відкрила провадження чергове, черговий військовий злочин Російської Федерації, він фіксується, наслідки встановлюються, попередньо постраждалих немає. Сергій, а вони з якоюсь конкретною метою атакують нашу припортову інфраструктуру? Це продовження того терору, який і раніше був, чи зараз є якась нова ціль у них? Ну, по-перше, бачите, ворог діє такими точковими ударами, немає зараз масованих, але дійсно намагається бити і припортова інфраструктура, критична, цивільна інфраструктура. Прекрасно розуміємо, що намагається обирати ті цілі, де в нього є, можливо, відповідні якісь розвіддані, опираючись на ту інформацію, яка в нього з'являється, з одного боку, а з іншого, прекрасно розуміє, що потенціал Одещини сьогодні, в тому числі, це і порти, це робота наших експортних маршрутів, вони працюють дуже активно, знаєте, що вийшли вже на показники економічні довоєнного часу, це унікальна ситуація, на мій погляд, звичайно, ворог намагається бити по цьому потенціалу, намагається порушити ресурсну базу, в тому числі, тому і такі удари відбуваються. По шахедам, я вже сказав, певна така пауза, але це знову таки, це не говорить про те, що ворог не буде атакувати сьогодні, там протягом дня або протягом ночі. Це зрозуміло, що загроза є постійною. Тим більше тактична авіація ворожа, вона є досить активною і, власне, як і повітряна розвідка, дуже активна. Сьогодні є, щоб говорити із міжнародки, насправді, але от почати інший блок розмови. Я хотів би з інтерв'ю пана Омєрова, міністра оборони виданню Reuters. І я помітив, що в українському інформаційному просторі, або через те, що просто вже забули, що потрібно звертатися до першого джерела, або через те, що репостять один одного, або це не можна виключати і російське ІПСО, тому що росіяни дуже пильно, це помітно, як вони працюють у нашому інформпросторі і намагаються викривити інформацію. От якщо ви читали це інтерв'ю, ви точно знаєте, про що я зараз кажу, оскільки всі почали чомусь говорити про Північний фронт, те, про що не було там в цьому інтерв'ю, потрібно... Взагалі не озвучено, так. Да. От можете пояснити, або все, ви розумієте, в чому історія. Як от ви сприймаєте таку інформацію? Мені здається, потрібно постійно пояснювати аудиторії, що, ну, слухайте, потрібно, ну, стерильно, да, відфільтровувати інформацію. Ну, власне, це треба пояснювати нашим колегам, тому що, звичайно, ніхто з нас, хто працює і воює в інформаційному просторі, в тому числі, ми не застраховані від того, що десь можемо не пійматися на відповідну вудочку. Я не кажу зараз російської ІПСО, а, ну, зокрема, не досить перевіреної, не досить верифікованої інформації. Тим більше, якщо вона, наприклад, стосується чутливих тем, а тут особливо фронт, обстріли, не дай Боже, загибель людей, а тим більше заяви чиновників, очільників наших відомств бойових такого рівня і дійсно стосується війни, тут треба 10 разів перевірити. Я вчора теж бачив цю інформацію, звичайно, розумієш, алгоритм дуже простий, треба, по-перше, бути оптимістом і вчити англійську мову, по-друге, трошечки нею володіти і звертатися до перших джерел. І, власне, дійсно перевіряєш, і немає того, що до цього ранку продовжують розганяти в нашому інформаційному просторі. Так от, власне, міністр Омєров, він не сказав про Північний фронт. Він говорить про те, про що озвучують і Верховний Головнокомандувач, президент України, про що ми говоримо, в тому числі, що ворог буде і має наміри і надалі тиснути по всій лінії фронту. Вона в нас, нагадаю, понад 1200 кілометрів. І тоді, повертаючись до тих озвучених абсолютних цифр, там 500 тисяч угруповання,
Давайте порахуємо бойовий склад. Це ті люди, які безпосередньо знаходяться на лінії бойового зіткнення. То їх там буде десь, ну, там, під 300 тисяч. Всі інші – це логістика, це обслуга, це ті, що підносять набої. То тоді давайте рахувати, логіка дуже проста, 1200 кілометрів, і давайте подивимось, якими силами атакує ворог. Він атакує великими угрупованнями на певних напрямках, це правда, але це одночасно не йдуть у бій там бригади і дивізії. Йдуть роти, йдуть батальйони, щось там близько до бригади, механізовані якісь там колони складаються, якісь ударні колони. Але немає того, про що розігнали наші медіа. Тому інформаційна гігієна, її, власне, ніхто не відміняв. Тому про Північний фронт пан міністр не говорив. Абсолютно вірно сказав про угруповання, про бажання Росії на 200-300 тисяч збільшити свої сили. Чому так відбувається? І тут треба теж звертатися до перших джерел. Тому що на сьогодні росіяни, вони не оголосили ту мобілізацію, яку, наприклад, хотіли поголосити російські військові. Ми розуміємо чому. Тому що втрати величезні, їх треба покривати. І, власне, оті контрактники, що йдуть за гроші з Російської Федерації, на сьогодні фактично в нуль десь покриваються ці втрати, на певних ділянках навіть є в мінус. Тому, якщо буде оголошена мобілізація, наприклад, в червні, то ми розуміємо, все рівно пройде відповідний час, коли ця машина, вона розженеться, має бути підготовка. Отут питання до підготовки, чи будуть росіяни і чи можуть вони собі дозволити той час, якого в них теж насправді немає, аби підтримувати інтенсивність цих боїв, які сьогодні відбуваються, на те, щоб якісно готувати своє поповнення. Я думаю, що цього часу в них теж немає. Вони будуть максимально пришвидшуватися, максимально закидати саме це гарматне м'ясо на різні ділянки фронту, тому якість цього поповнення, вона буде досить низькою. І, власне, ми що робимо? Бережемо життя наших людей. Сьогодні Україна проводить, і про це теж не треба забувати, стратегічну оборонну операцію, тому що ми дійсно обороняємося по всій лінії фронту. Ну, про це не треба забувати. Нам вдасться стабілізувати лінію фронту, тоді будемо говорити про, як сьогодні теж бачу, там контрнаступи. Люди добрі, активна оборона є формат роботи бойової, в тому числі, це контратаки. І вони сьогодні відбуваються на певних локаціях. Наприклад, по Вовчанську можемо сказати, що певні позиції нашим підрозділам вдалося відбити. Тобто є інтерв'ю, є перше джерело, є реальна ситуація, про яку міністр і сказав. Тобто він сказав все те, що мав сказати і всім нам, українцям, і сказати, в тому числі, і західним партнерам. Пане Сергію, щоб довго на цьому інтерв'ю не зупинятися, давайте далі підемо, оскільки там ще є багато цікавих новин, і вони стосуються можливості в Україні вражати західною зброєю цілі, які знаходяться на території Російської Федерації. Зараз величезні дискусії щодо цього тривають. І от вчора Макрон зустрічається з Шольцем і в рамках спільного брифінгу, або ж підходу до журналістів. Макрон каже про те, що ми маємо дозволити українцям це робити. Більше того, ми маємо дозволити українцям вражати бази, з яких наносяться удари по території України. І я, що було для мене найцікавіше, як відреагує Шольц? Багато українських видань написало спільна заява Макрона і Шольца, але я не чув спільної заяви, я чув лише ці слова від пана Макрона, тобто Шольцу приписали цю історію. Але сьогодні видання, от буквально за декілька хвилин перед нашим ефіром, видання, здається, The Telegraph, я перевірю, здається, The Telegraph пише, що, ні, Guardian, це ще круче, пише, що Шольц, схоже, підтримує удари західною зброєю по території Російської Федерації. Слухайте, ну якщо навіть так, то консенсус загальний, він близький уже щодо цього? І наскільки я пам'ятаю, Шольц якраз тут заявляє, ну принаймні так його цитують, що головне, аби виконувалися умови постачальників зброї, тобто союзників. Тобто нема категоричного «ні», і я Guardian теж максимально намагаюся довіряти і довіряю, це дійсно круто, крутіше, ніж The Telegraph, погоджуюся. То якщо дійсно це так, Макрону вдалося знайти аргументи, вдалося знайти слова, якими переконати свого колегу канцлера Німеччини. Звичайно, для нас це
сигнал, і сигнал непоганий. Ми можемо зараз говорити, нам допомога надходить повільно і мала б надійти 7 місяців тому, не мали б такої ситуації і таких втрат, які у нас, на жаль, відбулися за ці 7 місяців. І, власне, бити по території Російської Федерації по військових об'єктах, у нас теж була б на фронті інша ситуація. Не будемо про це говорити, уже вплинути на ситуацію минулу не можемо. Але якщо максимально швидко все-таки вдасться нам отримати це зелене світло, ми ж розуміємо, що за лаштунками дипломатії всесвітньої зовсім інше відбувається те, що в публічному просторі. Тому, коли ви знаєте, хто має заявити, на мій погляд, про те, що Україна почала застосовувати західну зброю? Не Байден, ні президент Зеленський, не президент Макрон, не канцлер Шольц. Я думаю, що хтось з високопосадовців Російської Федерації має перший вибігти у публічний простір і кричати: Україна знову перейшла червоні лінії, і вона почала бити західною зброєю по нас. Якщо це відбудеться, то треба аплодувати і сказати, що всі ми разом, наше керівництво військово-політичне, в тому числі наші союзники, певна категорія, дотиснули тих, хто ховався за своїми Таурусами. І, до речі, так дуже хочеться побачити Таурус в роботі, що те, що про нього говорять, це дійсно правда, а не якась така мильна бульбашка. Дуже на це сподіваюся. Тому віримо, для нас це край необхідно, тому що і ті резерви, про які я сказав, до речі, повертаючись до попередньої відповіді, вони просто можуть не доїхати до фронту, тому що скупчення є, полігони є, і бити туди, якщо ми зможемо, ну це взагалі буде супер. Вчора Путін, до речі, сказав про те, що, ну там він багато чого наговорив, про те, що вони ніколи не відмовлялися від мирних переговорів, знову повторюючи ось цю мантру. Він сказав про те, що країни, які там надають відповідну допомогу, або там солдат можуть відправити, або там дати зелене світло на використання зброї по території Росії, вони мають розуміти, що у них там плотність населення маленька, що вони самі маленькі, зброї у них не так великі. Це, очевидно, погрози. Тобто він, здається, до останнього свого козира в арсеналі, дуже примітивно, але він все одно, можливо, на когось і діє. Він знову порожує цим країнам. Як думаєте, пане Сергію, от такі погрози, вже реально прямі, ну конкретні погрози, вони можуть відвернути частину країн не ухвалювати відповідне рішення, як це, наприклад, зробили вчора французи і німці? Я, звичайно, мені важко, як і вам, мабуть, опираючись на ментальність тих народів, тих націй, про які Путін говорить, чітко дати відповідь на це питання. Я можу допустити, що, звичайно, на когось це впливатиме. Але з іншого боку, є країни, які мають аргументи. Ну, Макрон знайшов для Шольца аргументи, які мають сказати: люди добрі, якщо сьогодні Путін лише погрожує нашим країнам, вашим країнам, то завтра він не буде погрожувати. Він просто буде там, у ваших столицях, у ваших містах. І ми це прекрасно розуміємо, тому що говорити про якісь там стримуючі лінії для Путіна, ну, вже давно не доводиться, нема вже тих стримуючих ліній, крім однієї – сила і знищення, поразка Російської Федерації у цій війні. Все. Це всі червоні лінії, що на сьогодні Путіна можуть стримати. Тому я сподіваюся, що мені в цьому плані імпонують балтійці. Це можливо тому, що ми разом знаходилися довгий час в одній державі, Великому князівстві Литовському, то бачите, вони не бояться, ми не боїмося, і вони пережили радянську окупацію, як і ми, то треба брати приклад з таких країн. Я думаю, що і вони будуть битися у разі необхідності. Але давайте, щоб це закінчилося в рамках російсько-української війни, нашої перемоги. Погоджуюсь абсолютно. Якщо дозволити останнє запитання, воно якраз також лягає в контекст. Справа в тому, що Венея Більд вчора написала про те, що Збройні Сили України там за меншою мірою один раз використали Петріот над територією Російської Федерації. І після цього гнівні дзвінки, як дописує журналіст, від Берліна і від Вашингтона, і конкретні там вже не натяки були, а там прохання: друзі, давайте ви цього робити більше не будете, тому що ми просто обмежимо постачання озброєння вам. Тобто навіть авіацію збивати не можна було. Лише ракети, які заходять в повітряний простір України, от ви їх можете збивати. І цей матеріал з'являється під час фактично ось цієї спільної заяви Шольца і Макрона, коли лідери доходять згоди того, що можна дозволити ось це робити. Як ви думаєте, це неспроста, чи от просто така цікавинка, яку знайшли десь там журналісти?
Ви знаєте, насправді є повною брехнею, що снаряд не потрапляє в одну воронку. Потрапляє, сам бачив. Це по-перше. А по-друге, я не вірю у випадковості, тим більше в геополітиці, і коли це озвучується через певні публічні меседжі, через певні видання. Я думаю, що тут теж є, скажімо так, або був якийсь сигнал. Для кого він, для чого? Давайте орієнтуватися все-таки на спільну заяву, і сподіваюся, вона дійсно спільна, заява Макрона і Шольца. Принаймні, те, що ми сьогодні почули і говорили, воно вселяє надію. А надія в нас вмирає останньою, а в українців взагалі не вмирає. Це правда. Гарні слова, тому і гарна крапка в рамках нашої весіли. Спасибі величезне за дякую, пане, цей рамковий ефір. Бережіться, пане Сергій, до зустрічі. Навзаєм, дякую.